Продовжуємо оперативну інформацію. По запорізькому напрямку минулої доби Рашисти обстріляли понад 20 прифронтових міст та сіл. Завдали понад 70 ударів з артилерії, 4 з реактивних систем та 12 атак було із застосуванням БПЛА. Зафіксовані руйнування житлових будинків в Оріхові через обстріли сталося загоряння господарчої споруди та нежитлового будинку, яку швидко ліквідували рятувальники. На запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Поміж тим, здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення серед них Вільне поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Малатокмачка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області. У тимчасово окупованому Мелітополі поменшало рашистів за даними Генштабу в одному із підрозділів два десятки загарбників 24 квітня випали щось не те і відправились на той світ.